Чи мають волонтери отримувати заробітну плату та хто повинен забезпечувати військовослужбовців? На ці та інші питання ведучі радіо «Західний полюс» спільно з експертами та слухачами шукають відповіді у межах проєкту «Нові правила». Це цикл дискусій про реальність, у якій українці опинилися після повномасштабного вторгнення Росії. Та про суперечності, які нерідко виникають між людьми на тлі незвичних досі обставин. З нами трапилося те, чого не траплялося до цього часу. І тому нові реакції і нові виклики, які ми отримали, потребують нових правил, за якими ми маємо жити. От в нашому проєкті, який ми робимо спільно з Національною асоціацією медіа, ми пробуємо розібратися з цими викликами, з цими реакціями, з цими новими правилами. І пробуємо знайти суспільні договори, при яких усі сторони, які подекуди навіть конфліктують, отримали зиск. Чи повинні діти вчитися офлайн під час воєнного стану? Як вирішувати мовне питання? Все це на порядку денному. У черговій із програм учасники обговорюють, на яких умовах мають працювати волонтери. Повністю безкоштовно чи можуть розраховувати на винагороду за свою працю? Волонтерка Євгенія Картушова каже, тема дискусійна, але в час, коли багато людей залишилися без роботи, волонтерство стає для них чи не єдиною альтернативою. Дуже багато людей, які зараз волонтерять, скажімо так, як працюють. В них робота дорівнює просто весь час, та волонтерство дорівнює в них весь час, що вони проживають 12 годин, 14 годин, декого це навіть по 20 годин буває в день, в добу. І це надзвичайно важка така робота, дехто з цим ніколи не стикався і робиться вперше в житті. І тому і так, я вважаю, якщо людина, наприклад, втратила роботу і вона зараз займається більшу частину свого життя волонтерством, то, звичайно, їй потрібно за це оплачувати, тому що вона деколи робить роботу не тільки за себе, вона ж робить за багатьох інших. Загалом в ефір вийде 10 дискусій. До них організатори активно залучають небайдужих мешканців, запитують їхню думку на вулицях Івано-Франківська, а також свої враження можна залишати на сторінках радіо у соцмережах. Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал 402.